Сьогодні в Миколаєві стартує театральний фестиваль «Мельпомен на Таврії». Цьогоріч він об'єднав два міста – Херсон та Миколаїв. А відбувається він у двох театрах – в російському драматичному та українському, де ми зараз і знаходимось. Червоною доріжкою глядачі і гості фестивалю прямують до театру. Дізнаємося про нововведення цьогорічного фестивалю. Він проходить на двох локаціях, на двох творчих майданчиках – в Українському академічному театрі, в Російському академічному театрі. Це багато колективів, ви бачите, знамена – це і Португалія, і Ізраїль, і Грузія, і Білорусія, і Молдова, і рідненька мати Україна. От, і це 21 вистава. 10 днів будуть йти на майданчиках ці творчі заходи. Серед почесних гостей – дружина президента України. Я вітаю учасників і глядачів театрального фестивалю «Мельпомена» на Миколаївщині, який відбувається в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена» Таврії. Триває це свято благих 20 років, коли Мельпомена у Таврії тут оселилась. І місто славетне, що зветься у нас Миколаїв, дало фестивалю такому щасливий початок. Відкрив фестиваль Луганський театр. Колектив 4 роки працює в Северодонецьку. До Миколаєва луганчани привезли виставу за п'єсою турецького драматурга Тунжера Джунженоглу «Лавина». Недовга, вона на одну дію, вона триває десь годину 30, але це така дуже цікава історія про, в принципі, про те, що може відбуватися в будь-якій країні. Ну, я думаю, що всім буде цікаво її подивитися. Східній Анатолії, обіссилена з усіх років оточена горами, люди не можуть голосно розмовляти, сміятися, коротко кажучи, шуміти. Шуміти заборонено через сніг, що нависає над містом. Голосно сказане слово може викликати лавину. Але пошуміти довелось. Молода жінка повинна ось-ось народити. Як вчинили городяни, йдеться у виставі. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.